Поблизу українських кордонів російські та білоруські військові проводять чергові навчання. Що це означає? Будемо розбиратися найближчої години. Розпочинаємо ток-шоу сьогодні. Олег Білецький, Олена Чебак. Розпочинаємо вечірню частину наших розмов, наших дискусій. Ну і вітаємо гостя в студії. Нині це Олег Тягнебок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». День добрий, або вже тепер вечір. Доброго вечора, вітаю. Доброго вечора, раді вас бачити, пане Олеже. І одразу попросимо вас прокоментувати те питання, яке ми на початку нашої інформаційної години поставили аудиторії. Питали про те, чи вірять вони в допомогу західних партнерів для України. Коротка реакція, і далі підемо по нашим темам. Якщо брати українську історію, то ми пам'ятаємо, як 100 років тому назад ми, створивши свою державу, Українську Народну Республіку, дуже розраховували на допомогу західних партнерів, допомогу Антанти. Але ми тоді втратили нашу державність. Ленін прислав сюди свої війська, і криваві банди колишнього царського генерала Муравйова втопили Київ в крові. І тоді український націоналіст Олександр Олес написав просто геніальний свій вірш «Коли Європа мовчала». Коли Україна, власне, потребувала цієї допомоги. Як бачимо, що ситуація повторюється. І у зв'язку з тими всіми подіями, які зараз відбуваються, звісно, це дуже позитивно. Практично кожного дня до України приїжджають або лідери західних і не тільки західних держав, міністри закордонних справ, приїжджають високопосадовці. Але ми розуміємо, що якщо би у 2014 році, коли Московія розпочала війну проти України, були застосовані відповідні санкції західним світом проти агресора, проти окупанта, можливо, ця війна не затягнулася би на тих довгих 8 років, а взагалі невідомо, таке може бути, що це все перейде на покоління і покоління українців. І цього разу ми маємо аналогічну ситуацію. Давайте згадаємо, 1994 рік. Про це вже почали говорити, нарешті. Раніше чомусь, от ми, свободівці, вічно нагадували про цю історію, нам казали, ні-ні, це дурниця. Цей документ не має ніякого значення, я маю на увазі Будапештський меморандум. Ну, але це були гарантії не тільки наших реальних теперішніх союзників Сполучених Штатів Америки і Великої Британії, пізніше підписав Китай і Франція з певними правками, але і Московії. Вони давали нам гарантії військової, економічної безпеки і безпеки проти можливих ударів зі сторони сусідів ядерною зброєю. Я навмисне про це згадую, бо під час останньої зустрічі з Макроном Путін вже погрожував і натяками, і прямими словами застосуванням ядерної зброї. Тобто він розказував і показував, що окрім тих ультиматумів, які я вже запропонував західному світові, в мене ще є оті козирні тузи, козирні карти. Це використання ядерної зброї. Отже, був Будапештський меморандум. Ми втратили статус ядерної держави. Ви прекрасно розумієте, якби ми мали в 2014 році цей статус, ніякої війни би не було. Ніхто не наважився би атакувати країну, де є червона ядерна кнопка. Ми отримали гарантії, але ті гарантії виявилися з однієї сторони мильною бульбушкою, а з іншої сторони наша влада чомусь жодного разу не використовувала Будапештський меморандум як свій аргумент в перемовинах з західним світом. Зараз знову почуємо наживо Дмитра Кулебу коротко щодо нормандського формату якраз, і потім повернемося. Тристороння контактна група запрацює, тоді вона насамперед буде займатися вирішенням безпекових питань, потім можна буде переходити у разі успіху в вирішенні безпекових питань. Буде група займатися також як серед пріоритетних гуманітарними питаннями. І поступово можна буде підійти до політичних питань. Але безпека залишається все одно задачею номер один. До речі, зверніть увагу, що в принципі, попри потужне військове угруповування Росії вздовж нашого кордону і на окупованих територіях, але на Донбасі зберігається відносно тиша. Тобто ситуація краща, ніж, скажімо, там місяць тому. І це теж той імпульс, який, власне, був наданий за результатами попередньої зустрічі радників в нормандського формату. Я думаю, що буде знову важка тривала розмова. Я думаю, що знову Росія наполягатиме на прямому діалозі. Знову отримає від нас відмову. Але в дипломатії немає іншого шляху, окрім як говорити
і шукати рішення, не перетинаючи свої червоні лінії. Ось саме цим завтра буде займатися наша делегація. Можна ще уточнити в ці теми? Так, чи можемо завтра почути нове прізвище людини, яка представлятиме інтереси ватажків ОРДЛО? Чи, можливо, Україна займалась пошуком цієї людини, з ким вести переговори? Ну, ми не плануємо. Так, повертаємося до студії. Хоча надалі триває мітинг брифінг міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Ну, бачите, з тих тез, які ми вже почули, пролунало ось таке оцінка візиту Еммануеля Макрона про те, що він приїхав не з пропозиціями, а з думками. І взагалі ось цей наратив про те, що нам щось там нав'язують з будь-якого боку. Це все не працює. Ви як оціните? Ну, напевно, останні слова це лише фрагментарна історія, а в цілому і ось той візит, який напередодні був, і ви згадували про візит до Росії, ну і ми пам'ятаємо цю зустріч в форматі Ваймарського або Веймарського трикутника вчора пізно ввечері. Я завжди скептично ставився до нормандського формату. Ще починаючи з червня місяця 2014 року, коли відбулася така перша зустріч, пригадую офіційно, навіть з трибуни українського парламенту, будучи ще тоді керівником фракції «Свободи», озвучував, що цей формат не дасть позитиву для України. В силу певних причин, і історичних, і геополітичних, сучасних. Німеччина і Франція, при всьому тому, що, звісно, що це є наші союзники, нам потрібно з ними співпрацювати, але вони завжди виступали і в час історії, і в сучасному моменті, як більше бізнес-партнери Путіна, ніж союзники України. І ще тоді ми наголошували, нашими реальними союзниками, які зможуть допомогти поставити відповідні рамки Московію, це є Сполучені Штати Америки, і в Європі це є Велика Британія. І, до речі, виходячи з тої допомоги, реальної, конкретної, поки що не відповідними офіцерами і солдатами збройними силами, але наразі це є найсучасніша зброя, не учасники нормандського формату Німеччина і Франція нам допомагають більше, а більше допомагає, зокрема, Велика Британія і Сполучені Штати Америки. І, власне, саме тому вони більше є нашими друзями в протистоянні з Московією, ніж Франція і Німеччина. Німецький і французький бізнес активно тисне на свої уряди для того, щоб скасувати санкції проти Московії і для того, щоб почати заробляти. Вся та історія з «Північним потоком-2» і багато інших історій, коли Московію і Путіна приймали на відповідно належному рівні. Риторика останнім часом німецьких високопосадовців, як і часів Меркель, так і при новому уряді і при новому канцлері Шольці, вона категорично є не в інтересах України. І тому нормандський формат не призведе до вирішення оцієї війни, оцього конфлікту, як вони кажуть, на сході України. Хоча це не конфлікт, це війна. Uh-huh. З іншої сторони, є наша внутрішня проблема. Ми до цього часу не назвали війну війною. Знаєте, в нас в Конституції, от я навмисне вибрав статтю Конституції України, це є 106 стаття Конституції, повноваження президента України. Є таке поняття, як стан війни. Дозвольте зацитую. 19-й пункт. Президент України вносить до парламенту подання про оголошення стану війни та у разі збройної агресії проти України приймає рішення про використання збройних сил і далі за текстом. Що це значить? Це сам факт політичного узаконення того, що відбувається. В нас 8 років де-факто війна, але ні минулий президент, ні теперішній президент не оголосили цього стану війни. А відповідно, чи маємо ми моральне чи інше право вимагати від західного світу, щоб вони нам допомагали як воюючій країні? Вони кажуть, що даруйте, будь ласка, ви не є в стані війни. І дуже багато таких юридичних нюансів і моментів можна зачепити саме за це формулювання. Навіть військовополонених, яких ми арештовуємо чи затримуємо на території України, представників незаконних збройних формувань і збройних сил Московії, ми не можемо, згідно закону, трактувати як військовополоненими. Ми лише можемо трактувати як осіб, які порушили незаконно український кордон. Отже, нормандський формат
він не доведе до відповідного успіху. Має бути щось запропоновано і доведено до логічного завершення, сформовано умовно будапештський формат, який би мав складатися з наших гарантів. Тепер наступне. Дуже мені прикро, що не завжди з прес-релізів Офісу Президента, після зустрічі чи президента, чи керівника Офісу Президента, ми отримуємо конкретну інформацію, що ж було на тих перемовинах. Я, чесно вам скажу, радше переглядаю інформацію з французьких засобів масової інформації чи німецьких, для того, щоб знати, що ж насправді відбулося. Тому що, зверніть увагу, ви, як журналісти, ви ж постійно це коментуєте. Завжди узагальнені якісь речі. Ніколи немає ніякої конкретики. Тому ми навіть не можемо уявити, які оті закулісні перемовини відбуваються. Наприклад, в грудні місяці минулого року, ви пригадуєте, і це дуже широко Офіс Президента розрекламовував, що президент Зеленський роздав лідерам держав Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Литви, Польщі, навіть в Московію передав якихось 10 пунктів, пам'ятаєте, тоді звучало, 10 пунктів, які мали би врегулювати. Або ну, це ж дізналися ми не від Офісу Президента, а це дізналися від наших колег-журналістів. Це раз. І не просто журналістів, а російського видання «Комерсант». Так. Це раз. Як потім з'ясувалося, що таке було якихось 10 пунктів. Більше того, на одному з політичних ток-шоу я задавав, мав таку можливість запитання міністру закордонних справ панові Кулебі, конкретне запитання. Ну добре, ви передали московитам, ви передали американцям, литовцям, полякам. Ми, українці, громадяни України, ми можемо бути ознайомлені, що ви передали? Це якась нова формула Штайнмаєра, типу формула Зеленського. Що таке, до речі, формула Штайнмаєра? Бо багато людей просто не орієнтуються. Це лишень дорожня карта виконання так званих Мінських угод. Це є почерговість виконання цього пункту спочатку, потім того, потім іншого. І усе. Що це за пункти є? Що за пункти запропонував Зеленський? Українське суспільство про це не розуміє і не орієнтується. Так само українське суспільство не знає достеменно, про що ж завтра в Берліні Єрмак від імені України буде говорити і про що він буде домовлятися. Подейкують різні речі, але хіба ми тут зібралися, щоб чутки проговорювати? Бачите, так складається, тому що маємо такий матеріал до обговорення, то не наша вина. Тому, якщо узагальнювати, виходячи з різних прес-релізів, різних заяв, і все це, як то кажуть, як ті пазли зліпити докупи, що відбувається? Відбувається найстрашніше для України. Існують так звані Мінські угоди, які спочатку були підписані в 2014 році, потім Мінськ-2, це був 2015 рік. Більше того, Рада безпеки ООН, от в мене є резолюція 17 лютого 2015 року, вона якби підтвердила ці Мінські угоди. Вони складаються з цілої низки різних пунктів. В тому числі це є розведення військ, це є припинення стрільби, це є обмін полоненими. Звісно, що це є все позитивні пункти. Але далі є те, що дуже негативно вдарить в завтрашньому дню по Україні. Це так званий закон про особливий статус Донбасу, який минула влада намагалася імплементувати в тіло Конституції. Тобто зробити його не просто законом, а Конституцією. Бо насправді ви розумієте, якщо це стає Конституцією, то скасувати його набагато складніше, бо є окрема процедура скасування пунктів Конституції України. І як з'ясувалося, в Мінських угодах саме зафіксовано, що президент Порошенко зобов'язався імплементувати цей закон в тіло Конституції. Але потім, в грудні 2019 року, коли Зеленський став президентом і вперше поїхав на зустріч четвірки, він в Парижі підтвердив, що він буде виконувати те, що було фактично сформульовано Порошенком і тодішньою владою в 2014-2015 роках. І в результаті виходить так, що ми, українці, тепер маємо зобов'язання – після того, коли Московія виконає свої пункти, а рано чи пізно вона на це може піти, почати виконувати і свої пункти. Більше того, і Сполучені Штати Америки, і Німеччина, і Франція, і як ми зараз побачили, і Туреччина, і навіть Велика Британія. Що вони кажуть? Мінськ не обговорюється. Мінські угоди будуть виконані. Лишень стоїть питання, нагадую, перед вчорашню заяву Блінкена,
Яка почерговість виконання Мінська? Тобто, і тут апелюють до України, не до Росії. Правильно. І ви розумієте, що може статися? Якщо сьогодні м'яч на нашій стороні, бо всі кажуть, Росія виконуй, але якщо завтра Росія, хоча б Московія, хоча б частково почне виконувати, далі весь світ обернеться до України, Україна виконуй. А для нас... Ну, щоб ви собі розуміли, що це таке. Це фактично створення такої держави в державі. Такий собі анклав з тимчасово окупованих територій Луганської і Донецької областей, який практично буде існувати в складі України, який буде на 100% фінансуватися з українського державного бюджету, і який фактично, згідно тих умов, закону про особливий статус Донбасу і мінських протоколів, не буде підпорядковуватися Україні. Тому що вибори, які відбудуться на тій території, давайте будемо відвертим. От уявіть собі, завтра вибори. До речі, Мінськ передбачає, що ті вибори, як тільки но запустять процес, за 3 місяці. Як ви думаєте, за 8 років оцієї геббельсівської московської пропаганди, яких людей там оберуть? Ви собі тільки можете уявити. І ці новообрані депутати отримують імунітет. Тобто влада і суди не зможуть їх позбавити своїх повноважень на час, який оберуть. Пам'ятаємо про амністію, яка так однозначно само буде оголошена амністія, причому найприкріше, що це буде амністія без виключення. Бо раніше нам розказували, що тих, хто тримали в зброю в руках, не будуть амністувати. Нічого подібного, нема там такого пункту. І оці новообрані ради разом з їхніми міськими, сільськими, селищними головами будуть причетні до призначення прокурорів, суддів, так званої народної міліції. Ну, більше того, ви знаєте, такий право... жахливий сценарій. Я розумію, до чого ви кажете абсолютно правильні речі, але все ж таки сподіваюся, що до цього не дійде. А пане яким Олеже, чином? От скажіть мені, яким Олеже? Чином може до цього не дійти? Якщо тільки ми включаємося в цей процес, від нас не тільки Московія, завтра від нас весь світ буде вимагати, ви маєте це зробити. А знаєте, чому Путін дуже хоче це робити? Чому Лавров сказав після зустрічі в Женеві з Блінкеном, Мінськ має бути виконаний від А до Я з однієї простої причини. Уявіть собі, коли це все відбудеться, коли це все станеться, Московія не буде вже цього фінансувати. Раз. Вона буде мати повністю контрольовану територію з контрольованими політиками, які... Чи і з громадянами, буде, які отримали російські паспорти, ми це розуміємо. Хто би не був завтра, вони будуть постійно створювати новій владі України проблеми. Тільки щось Україна зробить те, що не подобається Путіну, зразу включається Донецька і Луганська автономія, які будуть шантажувати, вимагати, брязгати зброєю і таке інше. І Україна якби буде вимушена це виконувати, бо західний світ... Фактично, скаже, вибачте, ми ж були гарантами. Для них важливо, що все це завершилось. Пане Олеже, а дозвольте я про західний світ. Ми згадували сьогодні кілька країн, які допомагали Україні. Буквально ось свіжа інформація. В Україну прибула військова допомога від Великої Британії. Зокрема, повідомив про це міністр оборони Олексій Резніков. Відомо, що літак приземлився в аеропорту Бориспіль. На борту військові вантажі та обладнання для сил територіальної оборони Збройних сил. Зокрема, мова йде про бронежилети, каски. Окрім того, сьогодні Сполучені Штати також доставили до України чергову партію допомоги. Вона є 9-ю. Літак привіз 80 тонн боєприпасів для армії. Бачимо так, зараз ці кадри. Це кадри свіжі, це кадри від сьогодні. Зараз ми і про це теж поговоримо, але перед тим долучимо ще одного співрозмовника до нашої дискусії. З нами на зв'язку журналіст Євгеній Кисельов. Пане Кисельов, доброго вечора, вітаємо вас. Здравствуйте, добрий вечір. Так, ну от ми би попросили вас, напевно, оцінити, навіть інакше я поставлю запитання, чи можна вже зараз оцінити перші результати ось цих міжнародних вояжів, коли великі представники з різних країн західних приїздили сюди, до Києва, так само в інших столицях зустрічалися, чого вартує тільки вчорашня зустріч у Берліні, і от тепер нібито цей процес завершений. Так от, чи завершений він, чи надалі, в принципі, ось ці візити, які будуть, я говорю і про Олафа Шольца, вони зможуть якось змінити ситуацію політично і дипломатично навколо України? Ну, ви знаєте, я би не торопився з виводами окончательного свойства. Я хотів би ще подождати і посмотрети, чим все це закінчиться. Я розділяю скепсис некоторых аналітиків, які говорять... Ой, не к добру это, что так вот все к нам зачастили. Да, конечно, с одной стороны на поверхности лежит вот такая вот поддержка, мол, давно к нам не приезжал
президент Франции. Правда, там конфуз случился, Оланда забыли, когда говорили про 24 года, и совершенно забыли про то, что в 15 году Оланд здесь был вместе с Меркель и в один день с госсекретарем США Керри. Ну, ладно, простительно, ухватились за эффектную дату 24 года и забыли проверить. Референт какой-нибудь подвел, что называется. Но, я повторяю, меня вот эта вот череда высокопоставленных гостей немножечко напрягает, потому что я всегда говорю себе, послушайте, а в чем их выгода? Потому что иностранные политики такого уровня всегда преследуют прежде всего собственные национальные интересы. Макрон хочет миротворцем успешным прийти на выборы. Байден тоже хочет, вполне вероятно, подреставрировать пошатнувшуюся свою репутацию после катастрофического вывода войск, то есть вывод войск, сопровождавшийся катастрофическими обстоятельствами из Афганистана. Список можно продолжить. Там Шольц захочет показать, что он самостоятельный немецкий лидер, отличающийся от своих предшественников. Есть экономические и всякие прочие интересы. И вы понимаете, я чего боюсь, что об интересах Украины, например, когда они проталкивают вот эти самые минские соглашения, они же не говорят, в какой редакции, в каком прочтении они поддерживают минские соглашения. А если они будут в итоге проталкивать эти самые минские соглашения по версии Путина-Лаврова, надо сказать, что я лично чрезвычайно благодарен господину Путину, если его можно называть еще господином, за вот его хамскую скабрезную шутку, которую он отпустил во время прямой трансляции пресс-конференции по окончании переговоров с Макроном в Москве, потому что, ну, теперь многим украинским политикам будет очень не с руки после того, как вот так вот по щекам хамски отхлестали, поджав хвост, бежать выполнять там какие-то условия, даже если они будут транслироваться президентом Франции или канцлером Германии. В общем, я бы не торопился рукоплескать и говорить «Ура, ура!». Да, конечно, ситуация переменилась. Да, конечно, образовался достаточно мощный фронт в поддержку Украины. Но все равно лидеры этих стран, образующих этот фронт, будут думать о своем национальном интересе. Я не ставлю под сомнение национальные интересы Литвы или Польши, потому что эти страны в первую очередь, их национальный интерес защищается от потенциальной российской агрессии. А Франции и Германии, быть может, Украина нужна как, извините, санитарный кордон. И если удастся обеспечить вот этот санитарный кордон между, в виде Украины, между Россией и Евросоюзом, они уже дальше не будут думать по поводу того, а что самой Украине, в какой мере в национальных интересах Украины сегодня в ускоренном порядке заниматься реинтеграцией так называемых ЛНР и ДНР. В более или менее здоровое тело постмайданной Украины, которое, да, с тяжелыми отклонениями, ошибками, неудачами, но все-таки движется совершенно не по тому пути, а как вот эти территории, которые, будучи под диктовку Парижа или Берлина, интегрированы назад в Украину, превратиться в раковую опухоль с метастазами. Давайте об этом не будем забывать. Ну так, бачите, це в цілому, якщо йдеться про інтерес кожної з країн, про реальну їхню зацікавленість. Але от якщо на короткій перспективі, попрошу вас, якщо є таке розуміння, або якщо є таке аналітичне передбачення, сказати кілька слів про завтрашню зустріч, нормандський формат, так, і той рівень, який буде представлений, маю на увазі Андрія Єрмака. Ви розумієте, по-перше, ну, скажімо, коло дискусії, конкретно навколо чого все це йтиметься, і другий момент, який з того зиску країна дістане?
Ну, вы знаете, я понимаю прежде всего одно, что эти переговоры происходят за закрытыми дверями, и мы очень мало знаем о том, что там в действительности происходит. Я прекрасно помню, что накануне предыдущего раунда переговоров в таком варианте нормандского формата было, в общем, практически анонсировано, что Украина сейчас согласится на прямые переговоры между Киевом и Донецком и Луганском. После чего выяснилось, что это категорически все же неприемлемо. Ну, я вот предполагаю, что опять будут давить. Опять будут говорить, давайте, давайте скорее выполнять будем Минские соглашения, давайте, наконец, садитесь за стол переговоров с этими самыми обормотами, извините. Потому что нам надо скорее продемонстрировать успехи нашей мирной внешней политики, что мы добились от Путина деэскалации. А я не исключаю того, что есть люди в руководстве страны, которые отчаянно боятся войны, которые не верят в то, что украинские вооруженные силы действительно смогут дать отпор, не верят в собственный народ, боятся Путина и могут поддаться этому давлению. Я вот будемо стежити. Так, тут дійсно багато є моментів для перестороги, але, напевно, ключова проблема для нас і для вас, як для журналістів, так, це закритість цього процесу. Це складає найбільшу таку проблему для коментування, для розуміння взагалі. Але дякуємо за те, що ви знайшли час з нами нині поспілкуватися. Я нагадаю, Євгеній Кисельов, журналіст, щойно з нами на відеозв'язку. Пане Олеже, давайте сконцентруємось саме на завтрашній зустрічі. Особисто ви, по яким маркерам зрозумієте, про що домовилися? Чи почуємо ми те, про що казав Олег? Чи донесуть до українців важливу інформацію, якої ми потребуємо? Абсолютно вірно було сказано, що кожен з гостей, які зараз приїжджають в Україну, має свій національний інтерес і свою вигоду. Більше того, є певний дедлайн, тому що Макрон незначну перевагу має за останніми рейтингами кандидата в президенти Франції, а вибори то будуть в квітні. Значить, ситуація всередині цієї країни не є настільки потужна, щоб переобрати діючого президента. Значить, йому потрібно показати, що він є сильним геополітичним лідером, і Франція повертає... А він таким є, пане Олеже? Не показали останні роки, що французи, французькі лідери сучасності могли бути такими лідерами Європи. До Деголя, президента Франції, після воєнного періоду, після Другої світової війни, ой, їм як ще далеко. І, відповідно, оскільки в них рейтинги і вибори, то й діяльність їхня буде спрямована на те, що я не виключаю, що представник Франції буде дуже жорстко тиснути на українську делегацію. Що вони, напевно, завтра будуть робити? Перше, те, що прозвучало. Я так розумію, що Єрмак буде наполягати на тому, що для того, щоб реалізувати Мінські угоди, а я думаю, ми вже всі розуміємо, що таке весь світ, включаючи Московію і західні країни, будуть на нас тиснути їх виконувати, вони хочуть якби зняти з себе відповідальність. І через то, очевидно, українська сторона буде пропонувати, якщо вже не запропонувала, проведення референдуму, скажімо. Загальноукраїнського референдуму, де буде визначено, за їхніми планами теперішньої влади, де буде визначено, що українське суспільство погодиться на певні пункти Мінських угод. І це буде для них якби аргумент. Не ми це зробили, це все створила минула влада, попідписувала ті всі протоколи. Кожного року парламент їх підтверджує. Я нагадаю, що в грудні місяці 2 числа 21-го року і 225 голосів від «Слуг народу», і 24 голоси від «Євросолідарності», «Європейської солідарності», і 19 голосів від ОПЗЖ Медведчука. А я думаю, ви розумієте, вони б не голосували ніколи. ОПЗЖ, якби це не було вигідно Москві. Тобто вони пролонгували дію закону про особливий статус, і ця влада захоче, очевидно, протягнути їх через референдум. Але я не виключаю, що, власне, західні переговорники, німці, французи, скажуть, ой-ой-ой, Москва точно скаже, нас це не влаштовує, бо Путіна повністю влаштовує
Мінськ, який був фактично підписаний в вересні 2014 року, а потім в лютому 2015 року. Його все влаштовує. Йому нема сенсу йти на якісь зміни, чи на якісь поступки, чи на якісь інші кроки. А французи і німці будуть тиснути і казати, ми не будемо чекати, поки ви той референдум проведете, в нас нема часу. І друге, я думаю, що вони будуть говорити. Оця фраза прозвучала також дуже цікава, про те, що тиснуть на Україну, і вони таки тиснуть на Україну, щоб Україна почала вести прямі перемовини з терористами. Московія завжди це говорила. Я не виключаю, що наша влада, яка розуміє, що їй, як то кажуть, вийти з того поля є неможливо, треба це виконати, вони, очевидно, зараз будуть шукати, якщо вже не знайшли. До речі, ви звернули увагу, таке питання сьогодні задавали міністру закордонних справ Кулебі. Чи вони... Чи він може назвати прізвища представників Донбасу неофіційних? Тобто, я думаю, що вони будуть шукати з середовища інтелігенції, спорту, може, якихось нейтральні фігури, які не були причетні до тих подій 2014-2015 року, не засвітилися особливо як представники московської окупаційної адміністрації на тих територіях. Ну, якісь моральні так звані авторитети. А перед тим треба буде у них перевірити наявність російського паспорта, ну, чи ні? З російськими паспортами там взагалі катастрофа, тому що при 3,5 тисячах мешканців тимчасово окупованих територій, перепрошую, мільйонів мешканців тимчасово окупованих територій, за офіційними оцінками це 700-800 тисяч, а я думаю, що там вже до мільйона московських паспортів роздано. До речі, це чергова проблема, з одного боку, якщо ми почнемо виконувати Мінськ, а що ми будемо робити з тими громадянами Московії? Це ще одне підтвердження, що було помилкою Зеленського і його оточення проштовхувати закон про подвійне громадянство. Не виключено, що для того і проштовхують цей закон, щоб от тих 800 тисяч залишити і громадянами України, і громадянами Москви. Але ж вони зараз залишаються і громадянами України, і громадянами Росії. Але це суперечить Конституції. Я не розумію, чому наша влада далі продовжує платити пенсію їм. Я взагалі вважаю, що після деокупації тільки можна платити цю пенсію. Хай би ця пенсія, яка належить тим людям, які залишилися громадянами України, акумулювалася на спеціальному рахунку пенсійного фонду, і після деокупації і перепаспортизації, тільки тоді можна їм ці кошти повернути. Але не зараз. Тому що зараз виходить фактично, що влада офіційно фінансує терористів. Ну, бо де ти маєш гарантію, що ті люди, яким ви виплачуєте пенсію, не є оцими але терористами? Але ви ж уявляєте рівень недовіри і обурення, якщо влада винесла б таке рішення по відношенню до тих українців? Недовіри і обурення де? На тимчасово окупованих територіях? Даруйте наплювати. От нам зараз має бути абсолютно байдуже. Тому що після деокупації, а я вірю, що воно рано чи пізно відбудеться, має бути повна перепаспортизація, і громадянами України мають залишитися лише ті особи, які доведуть свою лояльність до української держави. Ну, вибачте, будь ласка, нам не потрібно будувати свою майбутню країну, де буде купа народу, які будуть фактично ставленниками Москви. Ну, і бачите, те, про що я говорив. Це окрема дискусія. Окрема дискусія, згодом. Ми не можемо навіть заперечувати про Нормандія. Вертаємося до завтрашньої Нормандії. І зараз я просто важливу річ хотів сказати, тому що от ми не будемо зараз заперечувати проти того, що ви сказали, тому що це там політична ваша візія, і тут треба, щоб був опонент. Але для того, щоб навіть до цього дійти, пам'ятаємо, що є дві статті в законі, в Конституції України, втрата або вихід з громадянства. І зараз по кожній з них неможливо вивести цих людей з статусу громадянина. Станом на цю мить. До теми, пане Олеже, до теми Нормандії повернемось за мить. У нас зараз є включення трошечки по іншій темі, але повернемось до цієї. Будемо говорити про ситуацію в Грузії, тому що у Тбілісі відбулося слухання щодо так званої справи про піджаки колишнього президента цієї країни Михайла Саакашвілі. І згідно з нею, Саакашвілі закидають розтрату з бюджету близько 3 мільйонів доларів на особисті потреби. Кількома днями раніше екс-президента Грузії судили через начебто незаконний перетин кордону. Ну і варто нагадати, Саакашвілі повернувся до Грузії 29 вересня, ну а вже 1 жовтня його затримали у Тбілісі та помістили до в'язниці міста Руставі. Раніше по інших справах його заочно засудили до 6,5 років в'язниці, ну і за ґратами політик оголосив голодування. Був ушпиталений до тюремної лікарні. Захисники і родичі твердять, що Саакашвілі суттєво погіршився стан здоров'я. Попри це, політик не пропускає слухань, а під час сьогоднішнього навіть виконав гімн України. Пропоную послухати.
Не почуємо, як співав Саакашвілі, але хто бажає, може в інтернеті знайти це відео. Зараз почуємо, я сподіваюся, Нону Мамулашвілі, депутатку парламенту Грузії та одну з очільниць партії «Єдиний національний рух». Пані Мамулашвілі, ми вас вітаємо. Сподіваюся, цього разу ви нас, а ми вас чуєте. Вечір добрий. Добрий вечір. Отже, так, давайте напевно про найближчі перспективи, тому що те, що сьогодні відбувалося в суді, ми це бачили, навіть до цього показували короткий фрагмент звідти. Але чи розуміння у вас є зараз, і чи могли би поділитися цим розумінням з аудиторією, що надалі буде процесуально і політично з Міхаїлом Саакашвілі, з його справою в Грузії? Добрый вечер. Спасибо за приглашение. То, что сегодня происходит в Грузии, к сожалению, это результат политики грузинской мечты, которая, к сожалению, опять же, несмотря на фасад, который она держала в течение нескольких лет, что она ведет Грузию в евроатлантические структуры, на самом деле все действия грузинской мечты, грузинская мечта, наша правящая партия, были направлены на то, чтобы вернуть Грузию под контроль или в орбиту Российской империи. К сожалению, это пока что еще получается, и мы видим, что наше правительство делает, особенно учитывая ситуацию в Украине. Они даже не смогли принять, к сожалению, резолюцию, упоминая Россию как агрессор. И для нас это было трагично, но то, что сейчас мы видим в парламенте, в оккупированной, к сожалению, прибранной к рукам власти, это не отражает желание и видение грузинского населения. Мы полностью поддерживаем Украину, полностью поддерживаем вашу борьбу, потому что сегодня линия борьбы между цивилизованным миром и варварской путинской Россией проходит на Украине. Поэтому я также была у вас в гостях буквально неделю назад, повидала солдат и украинских, и грузинский легион, который уже с 2014 года находится на территории Украины. И для меня было принципиально, как для представителя оппозиции, чтобы я выразила поддержку Украине на самой территории Украины. Потом мы видели, что последовали оппозиционные партии и так далее. И я думаю, что эту борьбу мы все-таки выиграем. Все то, что происходит в Украине, это зеркально отражается на Грузии. То, что касается Михаила Саакашвили, как мы все знаем, Михаил Саакашвили враг номер один Владимира Путина. И я думаю, что этим все сказано. Грузинская власть его держит в заключении, и мы считаем его личным узником Бедзины Иванишвили, олигарха, который фактически действует по инструктажу Кремля. То, что мы видим, этот абсурдный процесс, это опять же театр абсурда, который нам показывает грузинская мечта, потому что то, что они предъявляют Михаилу Саакашвили, то, что он купил себе несколько пиджаков и пригласил чиновников разных стран на ужин, это уже даже не смешно, это трагично, потому что страна, которая технически все еще считается демократией, вот в этой стране есть политические заключенные. Поэтому тяжело, естественно, тяжело быть в оппозиции, учитывая, что все институты прибрал к рукам один олигарх и управляет абсолютно всем. Ему плюс, естественно, помогает Российская империя. И вот в этой вот атмосфере очень тяжело вернуть Грузию на правильный путь, на прозападный путь. Но мы стараемся, опять же, да. Я просто уточнення невелике хотів зараз адресувати вам. От, повертаючись до того, що сьогодні відбувалося в суді, так? Ви говорили про рівень підтримки Михайла Саакашвілі, про виборців ваших, мається на увазі, вашої політичної сили. Як вони ідентифікують сьогодні, зараз, Михайла Саакашвілі, як політика грузинського, вашого прибічника, чи все ж таки як українського громадянина, який сьогодні з українським прапором співав український гімн? Михаил Саакашвили, он гражданин обоих стран, и обеих стран мы видели, что Михаил Саакашвили третий президент Грузии, и, естественно, он был и останется, даже если у него отобрали грузинское гражданство,
как часть вот этого вот преследования, он остается исторической фигурой Грузии, с именем которого связаны все эти реформы, которые прошли в Грузии с 2003 до 2012 года, по 2012 год. Но, естественно, мы также понимаем, что он гражданин Украины, мы видим, как активно Украина участвует в процессах освобождения Михаила Саакашвили. Мы также слышали, что в Раде собираются создать комитет, чтобы расследовать те нарушения права против Михаила Саакашвили, которые грузинская мечта против него совершает. Поэтому это очень важно. Естественно, мы понимаем, что этот процесс может быть длительный, учитывая сегодняшнюю политическую обстановку в наших странах. Но опять же, Михаил Саакашвили прекрасно понимал, что он делал, когда он возвращался. Он знал, что это произойдет так. Но для него было принципиально, чтобы он принял участие в борьбе против Путина, против российской агрессии в таком вот формате. Почули. Да. Будемо дякувати вам. Да, просто час впливає, але в цілому ключові моменти ми почули. Ще раз нагадаю, Нона Мамулашвілі, депутатка парламенту Грузії та одна з очільниць партії «Єдиний національний рух». Дякую. Нагадаємо, що з нами в студії Олег Тягнебок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Олеже, у нас лишається 4 хвилини. Сконцентруємось на важливому завтрашньому дні. Такий короткий підсумок всього того, що ми з вами сьогодні обговорили. Думаю, що буде складний переговорний процес. Чомусь мені здається, що для України позитиву не буде жодного. Будуть наполягати на негайному виконанні Мінських угод. Те, що зараз Путін брязгає зброєю, я все-таки вважаю, що це є підняття геополітичних ставок. Він, вимагаючи неможливого, хоче досягнути максимуму. Сьогодні максимум для Путіна – це є 100%, нагадаю, слова Лаврова, його міністра закордонних справ, від А до Я виконання Мінських угод. Я не виключаю, що це є запуск Північного потоку, його сертифікація і, відповідно, заробляння коштів Московії на цьому. Не виключаю, що врешті-решт Путін буде вимагати визнання від Західного світу Криму територією Московії. І, напевно, четверте – це є зняття санкцій з, скажімо, цілої низки чиновників та й, зрештою, з економіки Московії. Можливо, вдасться домовитися про обмін полоненими. До речі, хотів би наголосити, що це також є однією з частин Мінська, які нас влаштовують. Це обмін усіх на усіх. От, нагадаю, наш Олег Приходько, колишній керівник Сакської районної організації в Криму, зараз в складному фізичному стані, 64 роки чоловікові, в Владимирському централі знаходиться. І я вам хочу сказати, тільки недавно його включили в список військовополонених. Треба було проводити цілу низку різних акцій. А до цього не проводилась верифікація? До цього ні. Тобто всі казали, що поки немає вироку йому, це людина, яка фактично була заарештована тільки тому, що в нього знайшли прапор український, блакитний і жовтий, і партійний свободівський прапор. Все, через це він був оголошений, заарештований. В Ростові був суд, ми його ніяк не могли знайти. І тільки зараз з'ясувалося, що він у Владимирському централі дуже в складному стані. І не тільки він один такий. Ще є і інші українські військовополонені, яких потрібно переводити сюди, в Україну, яких потрібно перетягувати. Хоча ви знаєте, що в момент обміну, як і при минулій владі, так і теперішній, було дуже багато зловживань. Коли купували різні кримінальні елементи, осіб, які були арештовані за кримінальні злочини з тої чи з іншої сторони, нібито їх підводили під військовополонених. Ну, це вже є інша тема для розмови. Так, тому скептично ставлюся до завтрашнього дня. Загроза, яка витає над Україною, очевидно, що буде залишатися. Але, очевидно, на вечір якісь вже проміжні висновки ми з вами зможемо зробити. Так. Що нам треба робити? Нам треба в парламенті вимагати все-таки ухвалення закону про скасування закону про особливий статус Донбасу. Нам треба відповідне звернення до Ради безпеки ООН про скасування їхнього рішення від 17 лютого 2015 року. І наша депутат Оксана Савчук-Свободівка розпочинає збір підписів депутатів до Конституційного суду про те, що Мінські угоди, які не були ратифіковані в парламенті, є неконституційними. Таким чином, це може бути юридична основа не виконувати нам Мінські угоди, фактично, як і роздача паспортів на Донбасі. Фактично дали завдання для народних депутатів. Пане Олеже. Вони за то зарплату отримають. Дякуємо. Так. Ще раз нагадаємо, Олег Тягнебок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Дякуємо. Вдячні вам. Дякую за запрошення.